это место мы пришли тебя прославить. Мы разные, но цель у нас одна. Едиными сердцами и устами трон из хвалы мы строим для тебя. Живущий средь хвалы любимого народа, в единстве мы поем тебе. Бог всемогущий, царь земли и неба, прославлен будь Господь в хвале. Бог всемогущий, царь земли и неба, прославлен будь Господь в хвале. Будь прославлен, аллилуйя, возвеличен будь Господь и Царь, и над всею землею, да будет лишь воля Твоя. Будь прославлен, Господь! Господь, привітайте нашого Господа, нашого Спасителя. Вітаємо Його. Він наш Господь. Він мій Господь. Алілуя. Слава Ісусу Христу. Слава Богу. Привітай один одного. Благослови іменем Господа свого сусіда. Скажи, я радий тебе бачити. Також ми раді на цьому місці привітати тих братів і сестер, хто щойно приєднався до нас. Давайте привітаємо їх облесками. Ми раді вам. Ми раді вас бачити, тому що наші ряди поповнилися. Алілуя! Славний наш чудний Бог. Я так вірю, що сьогодні у нас був дуже смачний обід. Амінь. Дуже ситний, прекрасний, чудова погода на сьогодні. Господь нас особливо і рясно благословив. Ми також хочемо подякувати нашим поварам, всім помічникам. Давайте віддамо славу нашому Господу. Господь, ми даємо славу за прекрасний обід, за прекрасних поварів, Господь. Ти чудний цар і Бог. Алілуя. В Слові Божому, в Второзаконні 8:10 написано: «Когда будешь есть и насыщаться, тогда благословляй Господа Бога твоего». Давайте своими оплесками благословим нашого Господу. Аллилуйя! Ісус, ти Господь! Аллилуйя! Благословляємо ім'я Господа! Аллилуйя! Слава нашому Господу! Браті і сестри, перед нами друга частина нашої конференції, я б сказав би, нашої спільності.
Ми віримо, що Господь благословить нас, нас, свою церкву, своїми благословіннями, своїм живим словом, написано діючим, живим і діючим словом. Ви знаєте, в притчах написано в 10.22, що благословіння Господнє, воно що робить? Обогащає, амінь, і печалі не приносить. Тому я вірю, що сьогодні ми будемо як обогащатися. Я знаю, що, в принципі, кожен не проти обогащатися, правда? Ну, я не говорю за гроші зразу, ні. Я говорю за здоров'я. Ми хочемо обогащатися радістю, миром, правда? Тому хай Бог сьогодні обогащає, збагачує свою церкву через це служіння, через слова благословіння. Тому також ми сьогодні будемо мати змогу цій прекрасній горниці, уютній, убраній, усній, торкнутися тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа в святому причасті. Тому я вірю, що сьогодні кожен із нас ми прихилимося до нашого Господа, як Іоанн, у грудей Ісуса Христа, і ми разом переживемо ту спільність, ту єдність з нашим Богом і один з одним. Я хотів би, щоб ми помолилися зараз і попросили Божого благословіння на це служіння. Написано: «Пойте Господу, благословляйте ім'я Його, благовествуйте со дня на день спасіння Його». Перед тим, як ми будемо прославляти Господа, я вдячний Богу за кожного із вас, тому що сьогодні ми є тими, хто благовествує спасіння Його. І тому ми сьогодні на цьому місці, щоб вчитися, обновлятися, наповнюватися Божим Словом, Божим Духом, щоб коли ми розійдемося по своїм домівкам, ми могли своїм життям, своїми ділами сьогодні на день благовествувати спасіння Його. Призвемо ім'я Господнє, благословим нашу другу частину служіння. Святий Бог, величний Цар, величаємо Тебе і дякуємо за всі Твої благословіння, Боже, за ситний обід, за всіх, хто готував його, за всі-всі благословіння, за те, що ми поруч, один біля одного сьогодні, Господь, в єдності, в цій спільності, можемо славити Тебе, можемо поклонятися Тобі, можемо бути біля Тебе. Ти зібрав нас в цій горниці, Господи, нам добре бути з Тобою. Будь з нами сьогодні, наповни нас своїм словом, своїм духом. Говори в наші серця. Тобі хай одному буде слава, тобі хай одному буде честь, тому що ми благословляємо, ми співаємо і благословляємо Твоє святе ім'я. Достоїн Ти прийняти честь і славу на віки і віки. Амінь. Прославимо Його. Алілуя. Аллилуйя! Иисус мой, Царь мой, мы будем петь и прославлять нашего Господа за все чудесные дела Его. Я знаю, Ты для меня делаешь все, и знаю, я в Твоих руках, и мне не страшно ничего, ведь Ты заботишься обо мне. Моим глазам на Тебя смотрят. И Ты все моя жизнь, и все для меня, и я нуждаюсь лишь Тебе. Твоя любовь хранит меня, и я надеюсь на Тебя, Господь. Иисус мой, Царь мой, Спаситель, Бог мой, я знаю, что Ты все за мной. Ты мир мой, покой мой, мечта моя, я весь твой. Ты никогда не отпускай меня, Бог мой. Иисус, слава, слава, слава Тебе, слава, слава, слава Тебе, Господь. Ты открываешь глаза тем, кто слеп, славу делаешь сильным и немым, открываешь уста. Ты всемогущий Бог, дела твои велики, твоя любовь так сильна. Такому Богу я хочу служить всегда, всегда. Хочу прославлять Тебя, твоя любовь хранит меня. Твоя любовь хранит меня, и я надеюсь на Тебя, Господь. Иисус мой,
делаешь. Я знаю, ты для меня делаешь все. И знаю, я в твоих руках, и мне не страшно ничего, ведь ты заботишься обо мне. Мои глаза на тебя смотрят всегда, ведь ты мой свет, моя жизнь, ты все для меня, и я нуждаюсь лишь тебе. Твоя любовь хранит меня, и я надеюсь на тебя, Господь, Иисус мой, Царь мой, Спаситель, Бог мой. Я знаю, что ты всегда со мной. Ты мир мой, покой мой, мечта моя, я весь твой. Ты никогда не отпускай меня, Иисус. Слава, Господь, всемогущий Бог, мы славим Тебя, превозносим Тебя, Господь. Хотим еще больше вознести Твое имя Господу Богу всемогущему, еще больше аплодисментов. Он достоин. Прославим, вознесем Его за небесную красу. Будем петь, будем жить и благодарить Его, наш Бог. Прославлю, вознесу за небесную красу, буду петь, буду жить и тебя благодарить. За солнце над землей, за рассвет над головой, всей душой воспою, просто я тебя люблю. Аллилуйя, славим тебя, Господь, прославляем твое имя. Вознесу за небесную красу, буду петь, буду жить и тебя благодарить. За солнце над землей, за рассвет над головой, всей душой воспою, просто я тебя люблю. Ой, сердце орудий святой, ой, да не умолкай. Свят Бог великий, Бог живой, сердце пой, Бога прославляй. Прославлю, вознесу за небесную красу, буду петь, буду жить и тебя благодарить. За солнце над землей, за рассвет над головой, всей душой воспою, просто я тебя люблю. Наш Бог достоин всей чести, Бог сильный, Бог славный, Бог, который наполняет нашу жизнь благословениями. Мы будем петь, Бог, ты наполнил мою жизнь. Бог, ты наполнил жизнь мою, я лишь тебе вока. Ты благ, и я тебе пою, о Господь, ты велик и свят. Свят, прославлю, вознесу за небесную красу, буду петь, буду жить и тебя благодарить. За солнце над землей, за рассвет над головой, всей душой воспою, прославлю я тебя. Прославлю, вознесу за небесную красу, буду петь, буду жить и тебя благодарить. За солнце над землей, за рассвет над головой, всей душой воспою, просто я тебя люблю. Пой, сердце, я люблю святой, пой, да не умолкай. Свят Бог великий, Бог живой, сердце пой, Бога прославляй. Да, прославлю, вознесу за небесную красу, буду петь, буду жить и тебя благодарить. За солнце над землей, за рассвет над головой, всей душой воспою, прославлю. Прославлю, вознесу за небесную красу, буду петь, буду жить и тебя благодарить. За солнце над землей, за рассвет над головой, всей душой воспою.
знаю, просто я тебя люблю, всей душой воспою. Просто я тебя люблю, всей душой воспою. Просто я тебя люблю. Да, Господь, мы любим тебя, мы славим тебя, всемогущий и святой, Бог живой, Бог вечный. Мы благодарим Господу аплодисменты, Богу, Господу живому, Иисусу Христу, нашему Спасителю, нашему Искупителю, нашему Богу. Господь есть наш Искупитель. Если бы не кровь Иисуса Христа, то не было бы Церкви Божьей. Нас бы ничто не соединяло. Но благодаря крови Иисуса Христа мы едины. Благодаря крови Иисуса Христа существует сила, которая превосходит любую тьму. Божье присутствие особенно сильно тогда, когда мы склоняемся и благодарим Его за кровь Его. И сейчас время, когда мы будем благодарить Господа за Его святую кровь. Мы будем хвалить Его. И пусть эта хвала исходит из сердца. За святыню. Что вину не может смыть, лишь святая кровь Иисуса. Душу может исцелить лишь святая кровь. Иисуса, как дорога.
благодарим Тебя за кровь Твою. Мы благодарим и славим Тебя, Господь. И от всего сердца говорим Тебе спасибо, Искупитель. За кровь Твою благодарю. Очистил Ты душу мою, всю жизнь свою Тебе отдаю, мой Искупитель, Тебя я хвалю. Скажи Ему, за кровь Твою благодарю. Очистил Ты, Иисус, душу мою, всю жизнь свою Тебе отдаю, мой Искупитель, Тебя я хвалю. Славим имя Господне, благословляємо имя Господне. Достойний Ти, Агнець Божий, який віддав за нас себе. Алілуя! Церква, прослав свого Господа. Прослав від свого серця, своєї душі, яка омита кров'ю нашого Спасителя. Алілуя! Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Слава Йому! Амінь! Амінь, амінь. Велику славу великому Богу. Слава Господу. Запрошуємо всіх, будь ласка, сідайте. Слава Господу. За чудовий час. За те, що сьогодні ми можемо бути на цьому місці. Через кров нашого Господа Ісуса Христа. Який дає нам право називатися і бути дітьми Божими. Ми хочемо сьогодні також продовжити дякувати і за деякими технічними складностями. Ми не всіх людей привітали. І хочемо привітати також і вручити подяку. Будь ласка, будемо уважні. Якщо, я так бачу, багато людей стоїть, якщо у вас, біля вас є місце, будь ласка, підніміть свою руку, щоб можна було, да. Ваша рука піднята означає, ви запрошуєте до себе людину, яка стоїть. Прийдіть і сядьте поруч. Підніміть свої руки ті, біля кого є місце. На балконі, під балконами, тут впереді. Будь ласка, браття, сестри. Я так думаю, що деякі добре поїли і бояться сідати. Щоб не заснути, правда? Я жартую. Тому що до обіду була боротьба у нас з голодом. Після обіду. Тому я хочу запросити на цю сцену Прокопенка Анатолія. І хочемо вручити йому подяку за ревні служіння звукооператора. Будь ласка. Також Приходько Петру за ревність в адміністративному служінні, якщо ви є, будь ласка. Давайте ще більше, більше облески. І за пізненням. Приходько Петро. Це була перша подяка і також подяка друга. Науменко Ані за вірність та ревність служінні. Алілуя! Тому дякуємо Господу, що ми не втомляємося дякувати. Амінь. Ми не втомляємося дякувати. Подяка видана Прокопенку Анатолію за ревність служінні та звукооператора.
Давайте більші оплески. Спасибо вам. Спасибо за ваше служіння. Не тікайте. Також подяка видана Науменко Ані за вірність та ревність служінні. Дякуємо, Анічка. Ще більші оплески. Дякую не жаліємо наших оплесків. Дякую вам. Сійте на місці. Трудящийся достоїн написано. Тому ми дякуємо вам за ваше служіння, за вашу ревність, за вашу відданість. Хочемо підтримати ваші руки в вашому служінні. Церква, чи зможемо піднятися і благословити їх? Амінь. Амінь. Милосердний, ми дякуємо тобі за нашого брата, за нашу сестру. Ми дякуємо тобі щиро, що ти знайшов їх, що ти своєю кров'ю очистив, омив їх і зробив їх достойними стати на служінні перед твоїм лицем. Боже, дякуємо за їхню вірність. Ти зробив їхнє серце таким, Господі, і тому просимо, благослови їх. Благослови, щоб ще більше через них, Господь, було видно тебе. Ще більше прославився ти. Ми призиваємо твої благословення в їхнє життя, в їхнє здоров'я, в їхні сім'ї, Господь. Хай будуть благословенними, хай будуть під твоїм покровом і захистом для твоєї слави. Амінь. Вітаємо вас. Давайте привітаємо ще більше. Алілуя. Проходьте на місця. Господь чудний. Сідайте, будь ласка. В Слові Божому написано прекрасні слова в Псалмі 144. Будут говорить о могуществе страшных дел твоих, и я буду возвещать о величии твоем. Будут провозглашать память великой благости твоей и воспевать правду твою. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и много милостив. Благ Господь ко всем, и щедроты Его на всех делах Его. Да славят Тебя, Господи, все. Все дела Твои, и да благословляют Тебя святые Твои. Да проповедуют славу Царства Твоего, и да повествуют о могуществе Твоем. У нас час, я б назвав би час пастора, час служителя і час благословенного Слова Божого для церкви. І тому для слова благословіння для церкви я хочу запросити пастора церкви спасіння із Івано-Франківська, Ігор Потапенко, будь ласка. Алілуя. Також ми просимо підготуватися пастора церкви спасіння Київ-Лівобережна Віталій Федоренко, будь ласка. Доброго дня, дорога церковь. Самое наилучшее поздравление и привітання с міста Івано-Франківська, Західної України. Мы распространяемся от запада до востока, с севера до юга. Мы будем везде. Наша церковь, наше братство, наша большая семья. Что хочется сегодня поделиться, 2-3 минуты сказать, но чтобы такое глубокое слово пришло к нам. И вот что у меня есть на сердце для вас, дорогие мои, наша дорогая семья. Когда было сегодня служение, и пастора делились словом от Господа, было такое, и пастор Николай говорил, что вы пойдете новым путем и пойдете спокойно. И вы знаете, чтобы идти спокойно, для этого что-то нужно, потому что иногда люди идут и не идут спокойно. И идти, это не значит вернуться и идти по-новому, это значит идти дальше. Это там значит, что мы что-то не видели и не знали, и что-то не попадало на нашем пути. Сколько благословенного будет у нас еще впереди, у наших потомков, у наших детей, у наших духовных детей. И я захочу зачитать место из Писания, 3 Царство, 18 глава. Вы знаете всю хорошо эту историю про пророка Илию, про Ахава. И было тогда сложные времена, был голод на земле, не было дождя. И было слово Божье к Илии в 3-й год. «Пойди и покажись Ахаву, и я дам дождь на землю». И пошел Илия, чтобы показаться Ахаву. Голод же был сильный в Самарии. Он пошел. И вы знаете, дать дождь – это что-то грандиозное, большое. Это не то маленькое, там есть еще одна фигура – Авдий, который выполнял служение в тайне, который кормил 100 пророков и прятал их. Вы помните, убивали тогда пророков. И он был верный, он был богоязненный с детства. Но что нужно было? Он встретился с Илией. Илия сказал Авдию: «Иди и скажи Ахаву, что я буду там». И вдруг тот Авдий, который, вы представьте, он испугался, говорит: «Я пойду, а Дух Божий тебя куда-то унесет, что-то скажет тебе, и тебя не будет, и меня убьют». Я думаю, как он мог испугаться? Ведь, ребята, 100 пророков прятать и кормить, планы каждый день делать, как, чтобы не разоблачили, это должно быть великое мужество.
Вы знаете, иногда у многих из вас есть служение невидимое, в тайне даже, может, где-то, на работах, соседи что-то не знают, но вы богоязненные, верные. Но знаете, приходит такой момент в жизни, когда придет Илия в вашу жизнь и скажет: пойди, покажись Ахаву. Это сложные обстоятельства. Мое слово подборения, вот что поговорил Господь в мое сердце. И проговорил, когда я вспоминал, когда мы стояли здесь церковью, и пастор Филипп благословлял, принимал. Он сказал такие слова: я никогда не откажусь от вас. Мы это хорошо запомнили. И не от меня он откажется, не от пастора церкви, а от церкви, всей нашей громады, нашего братства. Он никогда не откажется. И когда Илия дальше продолжал говорить, он говорит: жив Господь Саваоф, пред которым я стою. Сегодня я покажусь Ему. У нас прекрасные пастора. У нас прекрасные служители, диакона. У нас прекрасное общение, неформальное. Мы встречаемся, дружим. Неформально улыбаемся друг другу. У нас хорошие служители. И они всегда будут рядом. Не будет такого, что они поручат что-то сделать, послужить Господу, а вы будете думать, а куда-то Дух Господень потом отправит. Сегодня я покажусь царю. И мое подбодрение и поздравление в том, что мы имеем хороший тыл. Конечно, тыл наш Господь. На всем на нем мы основание строим свою жизнь. Но имея таких служителей, мудрых учителей, мы можем быть уверены, что они всегда поддержат, подкрепят. Если что-то поручают, они будут и впереди, и поддерживать всегда нас. Поэтому вдохновляю вас, церковь, вдохновляю вас такие вот авдии, чтобы вы не боялись, когда вдруг придет к вам Илия и скажет: сделай то-то, покажись в той или иной ситуации. Идите смело, действуйте и распространяйте Царство Божие. С праздником всех вас, дорогие, и с Богом. Дякую вам, пастор Игорю. Запрошуем Виталия Федоренко, Киев, Лівобережжя. Просимо підготуватися Олександра Кучерука. Церковь, вас приветствую. Пусть Бог вас благословит. И хочу сразу прочитать место Писания, которое мне Бог положил на сердце. Это 1 Петра, 3 глава, 10, 11, 12 стихи. «Кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот, удерживая язык свой от зла и уста свои от лукавых речей, уклоняйся от зла, делай добро, ищи мира и стремись к нему, потому что очи Господа обращены к праведным, и уши Его к молитве их, но лицо Господне против делающих зло, чтобы истребить их с земли». Аминь. Знаете, я однажды понял очень простое, но очень важное откровение для себя. Почему? Слово Божие, Библия говорит, что это чистое словесное молоко, которое мы должны возлюбить. А здесь одна особенность в молоке. Все самое такое вот особенное, все сверху. Я понимаю одну такую вещь для себя, и церковь, вам хочу просто, то, что Бог мне положил на сердце, сказать одну очень важную вещь. Нам предстоит великие вещи, которые Бог хочет совершить в нашей жизни, через нас. И самое главное, чтобы мы не забывали вот эти вот основные вещи, которые вот сверху Бог сразу к нам говорит. Чтобы мы удерживали свой язык от зла и уста свои. Это наши слова, то, что мы говорим, как мы говорим, о чем мы говорим. Следующее, это наши дела. Что мы делаем, чем мы заняты, на что мы тратим свое время. И третье, на что Бог хочет обратить наше внимание, это наши планы и те цели, которые мы ставим перед собой. На что мы взираем? Написано: ищи мира и стремись к нему. И написано, если мы будем жить так, соответственно, от того, как говорит Слово, апостол Петр делится с этим очень важным секретом. Он говорит, если это будет так в нашей жизни, то Бог сказал, что Он будет сам на нашей стороне. Мы будем делать то, что Он хочет, и Бог нас благословит. Поэтому, церковь, Божьих благословений. Пусть ваши слова, ваши уста, ваши дела и наши цели, они будут направлены в правильном направлении. Аминь. Дякую, пастор Виталий. Запрошуем пастор церкви спасения міста Богуслав Олександр Кучерук. Я вітаю з Днем народження благословену церкву Божу. Ви знаєте, для мене церква спасіння міста Вишневого особлива, тому що тут я народився. Я можу сказати, що це день народження моєї мами духовної. Тому, я думаю, Сережа дозволить мені дещо більше сьогодні проповідувати, ніж 2-3 хвилини. Я жартую. Справді, я хочу поділитися просто пророчим словом від Господа для всіх нас. Написано: «Так говорит Господь, который сотворил небо и землю, Господь, который устроил и утвердил
ее, Господь, имя ему. Воззови ко мне, и я отвечу тебе, покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь». Ви знаєте, є дві речі, які заставляють людей мовчати. Це успіх, який, чи, після якого буває людина задоволена, задовольнившись своїми результатами, перестає десь переживати. Я думаю, що Бог показує нам шлях вперед, але дуже важливо, щоб ми не мовчали. Дуже важливо, щоб десь всередині ми не заспокоїлись, навіть після своїх перемог. Народ Ізраїля, який йшов по пустелі, коли вони кричали до Бога, щоб Бог накормив їх, і це був хліб, манна з неба, іншого разу це було м'ясо, яке падало прямо з неба на землю. І Бог сказав, назвав їхню молитву одним словом – ропот. Тільки по одній простій причині, бо вони починали кричати, коли їм треба було щось. Ви знаєте, коли Бог задовільняє нас, тоді тільки треба кричати. Коли Бог уже тобі все дав, отоді пора кричати вже до Бога. Бо тоді вже ти кричиш не для себе, а вже тоді починаєш кричати для Нього. Тому я хочу сьогодні побажати всім служителям, усім членам церкви, всередині, десь у своєму серці, не заспокойтеся із тим результатом, який у вас є на сьогоднішній день. Не зупиніться на тому місці, де ви сьогодні знаходитесь. Навіть після великої перемоги. Нехай Бог нашу церкву дуже рясно благословить. Амінь. Амінь. Дякуємо, пастор Олександре. Запрошуємо пастиря міста Києва Олю Гусінєльнікову. Давайте ще більші оплески. Алілуя! Приготуватись пастор Даниїл, церква Любов Христа, Крим. Еще раз приветствую вас, дорогая церковь, и хочу благословить всех нас Словом Божьим. Это Исаии, 64 глава, 8 стих. «Но ныне, Господи, Ты Отец наш, мы глина, а Ты образователь наш, и мы все дело рук Твоих. Однажды Господь каждого из нас спас. Он совершил в нашей жизни, в нашей семье, в нашем здоровье, в нашем служении очень много чудес». Если мы будем вспоминать, их будет множество. Как важно нам не остаться в тех старых чудесах, не закостенеть в них. Как важно нам всегда оставаться мягкой глиной, способной изменяться в Его руках. Чтобы Он лепил из нас такой инструмент для своего использования, чтобы Ему было приятно нас держать в руках, чтобы Ему было легко нас использовать. Дорогая церковь, хочу благословить всех нас, чтобы мы были мягкой глиной в Его руках и чтобы мы всегда были новыми мехами, в которые Он может влить новое вино. Благословений всем нам. Аминь. Дякую, пастор Оля. Будь ласка, пастор Даниил, церква Любов Христа, Крым, Красноперекопск. Аллилуйя. Просимо підготуватися пастора Плесецького, Сторожука Петра, будь ласка. Вітаю вас в ім'я Ісуса Христа і, дорогая церковь, поздравления вам с церкви Автономной Республики Крым. Желаем вам благословений и для нас вы всегда были примером. Каждый раз, когда служителя вашей церкви и пастор Филипп приезжал к нам, это было очень особенным и волнительным событием, которое оставляло глубокий след в нашей жизни, в служении, и это было всегда замечательно. Хотелось бы поздравить вас с вашим праздником, или с нашим праздником совместным. И, знаете, каждый год это как одна роза. В ней есть шипы, но в ней есть своеобразная красота. 19 лет – это уже целый букет. И каждый год он будет увеличивать этот букет. Хотел бы, чтобы вы всегда цвели, пахли и приносили много плода для Иисуса Христа. Я думаю, что это епископу или пастору Филиппу, пастор Татьяна, передадите, и вам, вашему духовному совету. Хотел бы поделиться с вами одним стихом из Писания. Знаете, Малахия 4 глава. «Вот я пошлю вам Илию Пророка перед наступлением для Дня Господня Великого и Страшного, и Он обратит сердца отцов к детям и сердца детей к отцам их». Одна очень важная сфера жизни
христианства в нашей стране. Так много у нас духовных сирот. Вы были примером в том, чтобы не было физических сирот. Вы начали служение Отче Дом, и этому примеру последовали очень многие церкви, очень многие служения, и мы очень сильно вместе продвинулись в этом направлении. Вы были примером для подражания. Также в Украине много есть и христиан. Я думаю, что не ошибусь, если скажу, что 80% людей, которые каются в разных церквях, они остаются без церкви. И очень много есть духовных служителей, которые тоже не имеют духовных отцов. Хотел бы пожелать на следующий год, чтобы вы как можно больше охватили людей, которые каялись когда-то, может быть, в разных служениях, евангелизациях, церквях, но оказались сиротами, оказались брошенными, чтобы их подобрали, приласкали и дали им жизнь или путь наставления. Точно так же, чтобы как можно больше служителей и церквей, они были охваченными, у них было отцовство. И это есть благословение, чтобы вы были как опять-таки примером для подражания многих церквей, чтобы, взирая на ваш пример, по всей Украине все церкви подобрали тех, кто уже спасся, но которым необходимо возрасти в Иисусе Христе. Пусть Бог благословит вас. С праздником! Дякуємо, пастор Даниїл. Запрошуємо Петра Стежурука, селище Плисецьке. Приготуватися пастор Рамін, місто Бровари, Церква Спасіння. Слава Богу, я вітаю вас, Церква Спасіння. Для мене дуже велика честь бути на цьому місці і привітати вас з цим прекрасним святом. І я хочу зачитати місце писання з Біблії, це 67-й псалом, 29-й вірш. Бог твой предназначил тебе силу. Утверди, Боже, то, що ти соділ для нас. Прекрасне місце писання. Знаєте, в нашому житті все може бути, і наше, знаєте, життя, воно непросте. Все буває в нашому християнському житті. Хтось втомився, знаєте, може людина десь, хтось розчарувався, може бувають, падають люди, все може бути в нашому житті. Але Біблія говорить, що Господь Бог предназначив для нас силу. Яку силу предназначив? Щоб ми могли сповнити своє призвання. Щоб ми могли дойти до небес і попасти в небеса. Щоб ми перемагали гріх, іскушення перемагали. Тому я хочу вам побажати, якщо вам тяжело буде в житті, якщо такі буде, знаєте, давка з сторони сатани. Знаєте, я хочу сказати, Господь Бог предназначив силу для нас, для кожного з нас. Тому вспоминайте 67-й псалом, 29-й вірш. Хай Господь благословить вас. Я рад привітати. Дякую, брат Петро. Дуже дякуємо. Будь ласка, пастор Амін, Церква Спасіння, місто Бровари. Просимо підготуватися пастора міста Борова Юрія Мартинюка. Слава Богу! Я поздравляю вас от своего имени, от имени моей семьи, от имени церкви города Бровари, Церковь Спасения. Я каждый раз прихожу сюда, я рад. Я рад, во-первых, что я прихожу в Дом Божий. Но еще есть одна мне радость. Не в каждой церкви вы увидите столько флагов. И также есть флаг моей родины. Я сам грузин. Гамарджобат. Что такое гамарджобат? Скажите, гамарджобат. Это хорошее слово. Корень гамарджоба. Это есть победа. Я желаю вам всем, чтобы вы всегда ходили в победе. Грузинский флаг, кто не знает, это второе отсюда. Четыре маленьких креста. Это Евангелие. Четыре Евангелия и большой крест. Это есть Гольгофский крест. Да благословит Господь Грузию и Украину. И Божий народ сказал аминь. Слава Богу. Слово, которое я сегодня хочу говорить, которое Бог вложил в мое сердце, когда-то Бог сказал через пророка несколько тысяч лет тому назад для
Божьего народа для государства Израиля. Слава Божия, она не стареет. Кто верит этому? Это Слово Божие, когда-то Бог мне сказал лично, после водного крещения, только принял водное крещение, и начались идти проблемы. Слово Божие никогда не стареет. И это Слово Божие сегодня, сестра моя, брат мой, я верю, что для тебя, да укрепит тебе Господь через Его Слово. Написано, Исаия 54 глава. Горы сдвинутся, и холмы поколеблются, а милость моя не отступит от тебя, и завет мира моего не поколеблется, говорит милующий тебя Господь. И Божий народ сказал аминь. Я пришел к Богу через врача, то, что моя жена не могла была родить ребенка. И вы знаете, принял водное крещение, врач сказал, что проблемы у ребенка. Кто еще стали какие-то проблемы происходить? И Бог мне дал это слово. Я встал на этом слове. Проблемы они отошли. Сегодня с Божьей помощью у меня есть два здоровых сына, которые вместе со мной пришли поздравить всех нас, и которые служат Богу. И я верю, что станешь на это слово, и Бог тебе ответит, укрепит. Да благословит вас Господь, Церковь Спасения. Аминь. Дякуємо, пастор Ромін. Маглоб, Ромін. Запрошуємо Юрія Мартинюка. Пастор Юрій Мартинюк, будь ласка. І готується пастор Церкви Відродження міста Черкаси Леонід Арненко. Слава Господу Ісусу Христу. Вітаю, дорога церква, вітаю всіх нас з цим прекрасним святом народження. І в честь нашого свята хотів би зачитати слово, яке написано в Псалмі 148 з 11 по 14 вірш. Царі земні і всі народи, князья і всі судді земні, юноші і дівчата, старці і отроки, да хвалять ім'я Господа. Ибо имя Его единого превознесено, слава Его на земле и на небесах. Он возвысил рог народа своего, славу всех святых своих, сынов Израилевых, народа близкого к Нему. Аллилуйя. Вы знаете, тут описана полнота хвали нашему Господу. Я бы хотел бы побажати, чтобы наша церковь, вона досягнула цієї полноти. Сьогодні на цьому місці знаходяться старші люди, знаходяться отроки і віддають славу нашому Господу. Амінь. Сьогодні на цьому місці знаходяться молоді люди, дівчата і юноші. Слава Господу за молодіжне служіння, за молодь, яка в нас є. Ви знаєте, сьогодні на цьому місці був мер нашого міста і також слави з нами Господа. Але я хотів би побажати, щоб ми могли досягнути цієї повноти і Церква Спасіння могла вмістити в себе не тільки нашу країну, не тільки царів земних, щоб ми могли вмістити і всі народи. І одного часу, щоб коли ми зайшли в зал, ми не тільки побачили карту України і місіонерство по Україні, щоб ми могли побачити карту світу і Церква Спасіння, яка розпространяє свої приділи за межі нашої країни. Тому хотів би побажати, щоб ми могли далі дивитися і далі розпространяти свої приділи. Всім Божих благословінь, з миром Божих. Амінь. Дякуємо, пастор Юрій. Дякуємо. Запрошуємо пастор Леонід Тараненко, Церква Відродження міста Черкаси. Привітаємо. Алілуя. Слава нашому Господу. Я рад бачити стільки родственників одразу в місті. Это очень приятно. И, как сказал брат, выходил сюда, для меня церковь спасіння – це мама, для меня церковь спасіння – це спасіння. Слава нашему Господу за всех нас. И я не буду говорить, что привет вам с Черкас от нас, то как-то получается, что я не наш. Это наше все. И просто хочу напомнить Ивано-Франковску, вообще с центра начинают лучи, а не с запада. Ну, по скромности, так сказать. Ладно. Вы сегодня слышали много, как говорили о том, что Бог дает нам новое направление, а Он всегда творит все новое. У Него не повторяется ничего.
и есть новый путь. И иногда бывает, некоторые люди боятся. Есть люди-авантюристы, которые только и ждут этого нового, а есть и которые боятся. Так я хочу вдохновить, что, чтобы вы не боялись идти, потому что у Бога есть намерение. Во благо, не на зло, так говорит Иеремия 29:11. Бог сказал, что у меня есть намерение во благо, а не на зло, ибо только я знаю намерение, которое имею о вас, говорит Господь, намерение во благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду. И воззовете ко мне, и пойдете, и взыщите меня, если будете взыскивать от всего сердца. Если мы взыщем Господа, Он покажет нам намерение. Нам нужно взыскать Его. Но более того, нам нужно познать Его, кто дает эти намерения. Потому что очень можно понять намерение, но если ты не знаешь того, кто дал тебе эти указания, тебе будет немного страшно. Но и наша основная задача – познать его и сделать его познанным во всех народах, как уже было сказано, по всем континентам. И Иеремия тот же, в 9 главе, 23 и 24 стих, Бог тут говорит интересные слова о том, о чем можно хвалиться даже, не только это. Христианину что же хочется похвастаться? Но нужно похвастаться чем-то, не просто машиной, не просто чем-то другим, не просто, допустим, даже орденом. Как сказал Василий Теркин, так скажи, зачем мне орден, я согласен на медаль. Но на медали то не к спеху, вот закончили войну. Поэтому главное, господа, закончить войну. И как сказал вчера епископ, не все мы будем брать Берлин, но если мы будем честны, да какая разница, кто там восстановит флаг над Рейхстагом. Главное, чтобы все это ушло, миновало в прошлом. Главное, чтобы мы утвердили победу, которая уже была дана нам на Голгофе. А для этого нам нужно познать того, кто это дает. И Бог говорит, да не хвалится мудрой мудростью, потому что есть всегда мудрее. Да не хвалится сильной силой, потому что есть еще сильнее. Да не хвалится богатым, потому что есть еще богаче. Бог, а чем хвалиться? И дальше Он говорит, хвалящийся, хвались только тем, что ты разумеешь и знаешь Меня, Бога, творящего милость, суд и правду. Что произойдет, если ты и я, мы углубимся в Него и познаем Его таким, как Он есть. И об этом также уже говорит Писание, Даниила, 11 глава, 32 стих. Люди, чтущие своего Бога, усилятся и будут действовать. Люди, знающие своего Бога, люди, любящие своего Бога, люди, почитающие своего Бога, люди, поклоняющиеся своему Богу, усилятся и будут действовать. Аллилуйя! Поэтому, господа, желаю вам знать намерение нам всем Бога. Желаю нам, чтобы мы все познали Его еще лучше, Бога, творящего милость, суд и правду. И желаю, чтобы мы в этом году еще более усилились и начали действовать. Аллилуйя! Аминь! Дякуем, пане Леонид! Дякуем, слава Богу! Браті, сестри, давайте воздамо славу нашому Господу. Ще більше, більше нашими оплесками. Господь, Ти достойний, чудовий наш Ісус. Слово Боже живе і діюче, хай воно живе в нас. Ви знаєте, я стояв і слухав, і думав, Боже, як багато благословінь. А ви знаєте, що благословінь багато не буває, правда? Їх багато не буває. Може, якщо у тебе багато, то знаєте, що потім треба робити? Роздавати їх. Тому ми дякуємо Господу за всі його благословіння, всі його милості. Як сім'я ми сьогодні їмо цей хліб, це Слово Боже. Ми сьогодні приймаємо, сьогодні розділяємо це благословіння для нас. Тому, браті і сестри, давайте збагачуватися, бути багатими господами, бути тими, хто служить, знає і віддає всю славу нашому Господу. Тому приходить час. Час нам, як сім'ї, прийти до Батька і побути з Ним, і поклонитись Йому, і сказати «Дякую тобі». Згадай перед Богом сьогодні всі благословіння. І давайте ми в цьому поклонінні, ми благословимо Господа. Благословіть Господа, всі народи написано. Ви знаєте, Бог теж потребує благословіння. Він теж потребує благословіння. Бо Він сказав, коли хто буде благословляти, того Я благословлю. І тому будемо славословити Його, бо правим прилічно славословить. Будемо поклонятися Йому, будемо просто біля Нього. Давайте прийдемо до Батька. Я запрошую вас піднятися. Прийдемо до Господа нашого. Прийдемо до поклоніння. І побудемо з Ним.
утішимося ним. Преклоніть свою сьогодні голову, своє серце до серця Ісуса Христа. Хай Він прийме всю честь, хай Він прийме всю славу, і ім'я Його хай буде благословенне. Пребываю, склоняясь пред Тобой. Я жажду этой встречи, коснись меня, Господь. Ищу Тебя всем сердцем, нуждаюсь все сильней. О Боже, всемогущий, не оставь души моей. Услышь мои молитвы, прочти все тайны сердца, ведь все, что я имею здесь, твое. И пред тобой, мой Боже, я жизнь свою склоняю, мне нужен только Ты, Господь. В смирении пребываю, склоняясь пред Тобой. Я жажду этой встречи, коснись меня, Господь. Ищу Тебя всем сердцем, нуждаюсь все сильней. О Боже, всемогущий, не оставь души моей. Услышь мои молитвы, прочти все тайны сердца, ведь все, что я имею здесь, твое. Я жизнь свою склоняю, мне нужен только Ты, Господь. Услышь меня, Иисус, услышь мои молитвы, прочти все тайны сердца, ведь все, что я имею здесь, Твое. Мне нужен только Ты, Господь. Когда я слышу голос Твой, я оживаю. И через кровь Христа я ценность обретаю. В Твоем присутствии изменится вся моя жизнь. Мне очень нужен Ты, когда я слышу Тебя, когда я слышу голос Твой, я оживаю, и через кровь Христа я ценность обретаю. В Твоем присутствии изменится вся моя жизнь. Мне очень нужен Ты. Услышь мои молитвы, прочти все тайны сердца, ведь все, что я имею здесь, Твое. И пред Тобой, мой Боже, я жизнь свою склоняю, мне нужен только Ты, Господь. Услышь, Господи, услышь мои молитвы, прочти все тайны сердца, ведь все, что я имею здесь, Твое. И пред Тобой
нужен только Ты, Господь. Когда я слышу голос Твой, я оживаю, и через кровь Христа я ценность обретаю. В Твоем присутствии изменится вся моя жизнь. Живи во мне, мне очень нужен Ты. Когда я слышу Тебя, когда я слышу голос Твой, я оживаю, и через кровь Христа я ценность обретаю. В Твоем присутствии изменится вся моя жизнь. Живи во мне, живи во мне, мне очень нужен Ты. Мы просим Тебя, живи, Господь, живи во мне. Мне очень нужен Ты, живи, Господь, живи во мне, мне очень нужен Ты, живи, Господь, живи во мне, мне очень нужен Ты. Господь Бог, благодарим Тебя, склоняемся перед Тобой, Господь. Мы приходим ко кресту, мы приходим, Господь, и благодарим Тебя за то, что Ты смирил себя, за то, что Ты принес спасение, за то, что, Господь, Ты забрал весь грех, Ты дал свободу. Господь, как драгоценна Твоя кровь, как драгоценна, Господь, Твоя жертва. Святость, смирение и благодать на кресте Бог явил, чтоб спасение дать, чтоб грехи все забрать, дать свободу душе. За меня умирал Ты, страдал на кресте, у креста спасение людей, у креста. Спасение людей у креста, конец боли.
прийди зараз на Голгофу. Прийди серцем своїм, поклонися Господу. Прийди і подякуй йому. Прийди і утішся ним. Прийди і там отримай силу. Там отримай допомогу, підкріплення. Поговори з Богом. Як своїм батьком, подякуй йому за Ісуса Христа. Подякуй йому, що він тебе і мене усиновив. Омив, очистив. Ми були чадами гнєва, чужди Божих обітувань. Але Господь захотів. Він захотів знайти тебе і мене. Дякую тобі, Боже, що ти захотів. Що ми сподобались тобі такі грішні. Повні гріха. Зла і прокляття. А ти прийшов до нас. А ти зійшов з небес. І ти постукав наше серце. Ти запропонував нам спасіння. А взамін нічого не взяв. Тільки прокляття. Взяв і поніс. Дякуємо тобі. Дякую Господу, що кожен день милість Його піднімає нас, і ми бачимо, дишимо, живемо. Достойний, достойний. Я увидел і слышал голос многих ангелов вокруг престола, і животних, і старців. И число их было тьмы тем, и тысячи тысяч, которые говорили громким голосом, достойно, Агнец закланный принять силу и богатство, и премудрость, и крепость, и честь, и славу, и благословение. И всякое создание, находящееся на небе и на земле, и под землей, и на море, и все, что в них, слышал я, говорила, сидящему на престоле и Агнцу, благословение и честь, и слава и держава во веки веков. Сьогодні, Господи, ми, як церква, яка зібралась в єдності, те, про що ти молився, Ісус, те, про що ти просив, за єдність ти просив Отця. І ми дякуємо, що сьогодні ти зібрав нас. Зібрав нас в цій горниці, зібрав нас перед Твоїм лицем. І ми, ті, хто дихає, ті, хто сьогодні на цій землі, приєднуємося до ангелів, до тварин, до всіх созданій на небесах і на землі, які славлять Тебе і величають, які проголошують, що Ти достойний, достойний благословіння, честі і слави на віки-віки, Ти достойний. Алілюя! Достойний! Достойний, достойний, Агнець закланий. О, на Христі, ти кожного із нас побачив. На Христі ти записав наші імена в книгу вічного життя кров'ю своєю. Алілюя! Алілюя!
Ми щиро дякуємо тобі, Господь. Ми щиро дякуємо тобі за наше спасіння. Ми щиро дякуємо тобі, Господь, за наші імена. Ті, які є, і ті, які будуть новими. Ми щиро дякуємо за книгу твою, що в ній ми можемо бути записаними. І буде записане ще сотні і сотні, тисячі і тисячі нових спасенних людей, які приєднаються до нас, які приєднаються до всіх живущих на землі, які знають тебе і поклоняються тобі, які прославлять тебе разом з ангелами і архангелами, воздадуть тобі славу і честь. Галилюя! Прославте Господа за Його спасіння, за спасіння нових людей, за тисячі і тисячі спасенних. Галилюя! Спасіння людей у Христа! Сильно сьогодні сказати! Сьогодні нас. Дякуємо тобі, Господь, що ведеш нас. Дякуємо тобі, Ісус, що ти відкрив нам своє серце і впустив нас таких різних грішних людей. Впустив, прийняв, простив і очистив. Галилюя! Возрадуйся, Церква Господня! З радістю воздаємо славу! Ми спасені. Ми благословені Господом. І благословене ім'я Господнє. Більшу, більшу славу. Благословляємо ім'я Господнє. В домі Господньому. Благословляємо ім'я Господнє. Благословляємо ім'я Господнє. Достойний, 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 достойний. Амінь, амінь. Слава Господу. Слава нашому Спасителю Ісусу Христу, вся слава. Коли будеш сідати, скажи своєму сусіду, слава нашому Спасителю. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дякую, група прославлення. Дякую. Благословений Господь, який дає нам сьогодні торжествувати, бути в єдності, в спільності, бути разом. Можливо, біля вас я бачу, що стоять. Якщо у вас є біля вас місце, я бачу, є. Підніміть руку, браті і сестри. Підніміть руку ті, біля кого є місце, щоб ми могли підняти рукою і запросити людей прийти і сісти. Будь ласка, є, підняти руки. Я бачу, будь ласка, браття, сестри на балконі є. Проходьте, сідайте. Взагалі-то правильно возлежать, но ми не можемо. Я вже думаю строїть храм, і треба подумати вже насчет, щоб возлежати. Ну тоді невдобно Біблію листати, правда, трохи? Ви знаєте, я думаю, що написано, возлежали, вони відпочивали. Знаєте, вони були просто в простоті. Будь сьогодні в простоті. Будь сьогодні в радості. Будь сьогодні в мирі. Тому що ми зібрані в горниці з Ісусом Христом. Ви знаєте, я ще в п'ятницю їхав, і вже в повітрі було таке святкове, по вишневому міхав святковий настрій такий. Ну, свято. От я їхав і дивився на людей, і мені здавалося, що ну, всі знають у нас свято. І свято того, знаєте, що я можу, для мене це свято, що я можу бачити багато братів і сестер, яких я не бачив. Що я можу просто побути разом. Я можу побути разом. Не так часто, можливо, ми буваємо в гостях один у одного, правда, в церквах. Але я вдячний Богу, що Він зібрав нас сьогодні цю горницю, і ми можемо сьогодні возлежати, ми можемо сьогодні бути поруч
один біля одного і з Ісусом Христом. Перед нами заповідь, перед нами тайна причастя, перед нами те, що не для всіх було можливо відкрито з самого початку, коли Ісус Христос зібрав тільки своїх учнів. А ми є учні, амінь, ми учні і ми учимося. Якщо ти говориш, що я вже все навчився в Ісусі Христі, ти вже не учень. Але учні, вони що роблять? Учаться, вони навчаються. Тому я вдячний Богу, що ми є учні, що ми можемо навчатися біля Нього. І такий хороший клас, знаєте, всі возлежать. Їжа на столі. Добре так вчитися, добре так бути біля Христа. Але дещо Він відкривав, і дещо Він говорив і передавав своїм апостолам, своїм учням. Я хотів би сьогодні, щоб ми відкрили Слово Господнє 1 Коринфянам, 10 глава. І ми прочитаємо 16 вірша. Чаша благословення, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова? Один хлеб, и мы многие, одно тело, ибо все причащаемся от одного хлеба. От одного хлеба. Вы знаете, апостол Павло, він наставляє коринфян, і коли ми читаємо, він відстаював хлібопреломлення, він відстаював цю тайну, він відстаював це причастя, він показував деякі відкриття, деяку важливість цього служіння, цього незвичного служіння. Я б навіть сказав би, незрозуміло для багатьох людей. Тому що пам'ятаєте, коли Ісус Христос сказав, я хліб, який прийшов з неба. І хто не буде їсти тіла мого і пити крові моєї, недостойний мене. Не буде жити. Деякі люди, вони скажуть, як можна таке слухати? Як можна, що він таке говорить? Він говорив тайне. Він говорив, він пророчествував, що прийде той час, коли зберуться учні, коли будуть проломляти його тіло, коли будуть згадувати його смерть. Згадування смерті – це практично згадування нашої з вами смерті. Смерті Ісуса Христа. Бо було, якби не було смерті Господа нашого Ісуса Христа, не було нашої смерті. І ми ходили б в наших гріхах, блуждали, написано, як овці, не маючи пастиря, кожний звернувся на свою дорогу. Ну, він знайшов всіх нас. Амінь. Скажи, він мене знайшов. Амінь. І знай, що ти та людина, яку Бог знайшов. Він знайшов. А це означає, що тепер уже ти не свій. Коли ми читаємо це місце, Павло говорить, що на той час, коли приносила жертва, приносила ці ягня чи інші тварини. І та людина, яка приносила цю жертву, вона вкушала м'ясо. Тобто було залишене м'ясо, і коли те м'ясо, воно жарилось, і та людина, вона приймала це м'ясо, вона їла. Так як ми сьогодні, правда? Від багатьох ще трошки є приємний запах м'яса. Так і хочеться вернутися в парк. Може, щось там ще не дожарили. Ви знаєте, що це означало? Це означало, коли людина приносить жертву, вона встановлює свої відношення з Богом. Вона вибачається, вона кається перед Богом, але коли вона вкушала м'ясо, це означало, що вона в спільності з Богом. Вона приймає його умови, вона приймає його святість, вона є з ним. Вона примирилася, подружилася, наладила відносини з ним. І тому, коли стали приймати неправильно, і стали приймати різні речі, там, те, що посвячене ідолам і так далі, він сказав, послухайте, ми не повинні цього робити, тому що коли ти приносиш цю жертву, ти стаєш спільником, соучасником. Ми стаємо соучасниками або спільниками, ми приєднуємося. І Слово Боже нам говорить тут, що ми
благословення, яке благословляє, не є приобщення, а в українській мові написано, ми стаємо спільниками, бо спільнота крові Христовій. І тому, коли хліб зійшов з небес, Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб ми не їли в цьому світі, написано хліб печалі, щоб ми не їли гіркі трави гріха і прокляття, а щоб ми взяли Його, щоб ми прийняли Його і стали їсти Його. І Він сказав, хто буде їсти, буде жити. Хто буде буквально зі мною примириться, хто буквально зі мною подружиться, хто наладить зі мною відношення, той наладить відношення з життям і наладить відношення з благословінням. А кожен із нас, ми знаємо, як я вже говорив, що благословіння, воно що робить? Обагащає. Я багатий. Ми багаті. Ви знаєте, перше, що я хотів би звернути нашу увагу, коли ми з вами, написано тут, чаша благословення, которую благословляєм, не єслі приобщення. І тому, коли ми приймаємо чашу благословення, то чаша благословення що робить? Благословляє нас. Вона дає нам право жити. І Христос це сказав, що якщо ти будеш їсти, будеш пити, ти будеш жити. Якщо не будеш, цього не буде. Та й в житті, браті і сестри, хіба не так, коли ми не їмо, коли ми не п'ємо, нам дуже важко, правда? Я пам'ятаю, я постився 3 дні якось. Я не міг підняти бітончик з молоком. Я йшов отак, я молився, думаю, Боже мій. І мама скривав, що я не їм, мама, іди їж, а я все зайнятий якось роботою. А я постився, я молився. Знаєте, сили вийшли. Ну, в один момент, коли я почав взивати до Бога, коли я говорю, Господи, вкріпи, Боже, вкріпи. Сохрані, помілуй. Спасі. Вдруг я почувствував, зненацька, як війшла сила. І все стало на свої місця. Мені здавалося, що я ще можу ще 3 дні. Чаша благословіння благословляє нас. Як? Ми не знаємо, але це тайна. Ми приймаємо Христа внутрі себе. Ми приймаємо їжу, і вона дає нам сили, правда? А Христос сказав, не будете мене їсти, в цьому світі загинете. Будете їсти кожен день суєту і гріх. І загинете. Но тільки будете їсти мене, тільки будете приймати чашу благословіння, вам прийде благословіння. Тому перше, що я хотів би сказати, коли ми приймаємо, ми приєднуємося до Бога. Послухайте, коли ми проломляємо оцю жертву, коли ми проломляємо цей хліб, і проломляємо не просто хліб, но приймаємо чашу благословіння. І приймаємо, як написано, проломляємо, є приобщення тіла Христова. І коли ми приобщаємося, ми говоримо Богу, Бог, я з тобою, Бог, я примиряюся з тобою, я підтверджую свою приналежність тобі. Боже, я знову з тобою. І кожен раз, коли ми проломляємо хліб, і кожен раз, коли апостоли робили це, вони знову і знову заявляли, ми з Богом, ми за Бога, Він в нас. І тому перше, що я хочу сказати, ми стаєм спільниками з Богом. А коли ти стаєш спільником з Богом, у Бога є якісь проекти. Амінь. А це означає, що ми в них входимо. У нього є відкриття, це означає, що ми в них входимо. У нього є благословіння, це означає, що ми в них входимо. Амінь. Тому коли ти сьогодні будеш торкатися чаші і тіла крові Господа, не приймай це просто як причастя сьогодні, не роби, можливо, від такий, знаєте, ну, правильний. Перед цим ще помолившись довго, освящаючи ще хліб, ми будемо за нього молитися. Не потрібно, просто скажи, Боже, я от приймаю цей хліб, я буквально приймаю твоє благословіння, я приймаю тебе. Я буквально кладу хліб з неба в своє життя. Він входить прямо туди. Я буквально, Господі, говорю, що я з тобою в союзі. Я підтверджую це, Боже. Я твій, а ти мій. І так ти приєднуєшся до Бога. Ти спільник з Богом. Наступне, коли ми читаємо і бачимо, не єслі один хліб, і ми многіє одно тіло. Послухай, коли ти приймаєш і будеш приймати сьогодні заповідь, приймай її, але знай,
що ти не просто приймаєш заповідь, ти входиш або ти приєднуєшся до тіла Христова. Ти не один. Я хочу сказати, що є люди, які ходять з Богом, да, служать Богу, але вони одні. От є люди, я знаю людей, які себе не отождествляють з тілом Христа. Я служу Богу, мій Господь. Я деяких людей називаю, які дивляться, це непогано, браті і сестри, коли ми дивимося CNN, ну вони постійно там, потім вони говорять, а ми то, а той сказав то, а той сказав то. Знаєте, це я їх називаю в тілі, або тілі члени церкві. В тілі, тілі, поняли? В тілі, тілі члени церкви, які в принципі їм тіло Христове не треба. Все, браття, сестри, коли ти прийняв Христа в своє серце, коли хліб, який зійшов з неба, війшов в тебе, все, ти вже не свій, ти стаєш спільником з братами і сестрами. Все, ти вже повинен плакати з плачущими і радуватися з радущимися. О, я не поїду на цю конференцію, там нічого інтересного немає. Просто приїдь побути в спільності, приїдь побути з тілом. Бо ти прийняв Христа, ти не маєш права бути один. Ти не маєш права бути один. Все, ти належиш тілу, ти в тілі. Все, тепер уже взаємоскріпляючі зв'язки, все. Ти зв'язаний по рукам і ногам. Але ходити можеш. Алілуя. Тому ти приєднуєшся до тіла, ти не один. Ай, не піду на домашню церкву. Ай, сьогодні в мене щось стріляє в боку. Мабуть, щоб Бог не хоче, щоб я пішов на служіння. Де й там сьогодні, я знаю, буде та сестра. А як ми збираємося в Царстві Божому жити? Господи, дай мені віддільну вулицю. Віддільний домик на берегу, на березі Золотої річки. Да? В Єрусалімі там десь. В Новому. Якщо не станеш новим, новому не будеш. В Єрусалімі. Амінь. Тому до тіла, ти не один. Я хотів би знати, біля тебе є люди, якими ти ділишся, з якими ти плачеш, з якими ти радуєшся. Все. Ми одно. І тому приймай і знай. І сьогодні ти зможеш розділити. Я хотів би, щоб ми сьогодні, прийнявши тіло, ми його розділили з кимся ще. Тому що Христос, знаєте, Він не прийшов, Він не сказав, спасайтеся і назад в небеса. Спасіння утопаючих. Він прийшов і сказав, я хочу мати з вами єдність. Да Він молився за нас, браття і сестри, щоб ми були єдині. Амінь. І цим хлібом, оцим, знаєте, своїм хлібом небесним, своїм тілом, він якби був розірваний тільки для одної цілі, щоб зібрати людей. Щоб зібрати їх в одне. І назвати їх дітьми Божими. Амінь. І останнє. Ми приобщаємося або приєднуємося до благословення. Ми були написано в Біблії чадами гніва. Ну, інколи нас бувають чада дома з гнівом, да? Ми з гнівом. Але ми були, браті і сестри, чадами гніва. Я собі можу уявити, я був дитиною, яка постійно старався своїми гріхами, прокляттями, злом роздражати Бога, гнівити Його. Просить, дай мені різку. Правда? Господі! Ну, правда, ніхто так не просить. Мамо, я не слухняний, накажи мене в кінці концу. Ну, коли Бог наказує, ми говоримо, за що? А написано, Бог кожного лупцює, але тільки синів своїх, які приходять до Нього. Амінь. Браті і сестри, прийдете додому, моліться, Господи, бий мене, бо я твій син. Амінь. Я твій син, бий мене. Виправляй мене, Господи. І тому ми повинні служити один одному і допомагати. І тому ми повинні ходити і в благословенні. Ти причасник божеського єстіства. Ти соучасник благословення. Все. Мені належить. Я причащаю чаша благословення, яку приймаю. Я не приймаю вже чашу прокляття. Я не приймаю чашу гніва. Я приймаю чашу благословення. Амінь. І тому хотів би я сьогодні разом з вами молитися і мати ту спільність з Богом. Мати ту спільність з Ним і сказати, Господи, я Твій. І коли я приймаю цей хліб, я приймаю внутрі серця, своє тіло,
Це означає, що всього тебе, хліб, який, ще, який зійшов з небес, який приніс і дав можливість всім насититися, ти наситив душу мою. Ти змінив моє серце. Більше того, ти дав мені право бути поруч біля моїх братів і сестер. Я не один. Не будь далеко від тіла, будь в тілі. І я вдячний Богу за всіх, хто сьогодні приїхав. Вчора, сьогодні, завтра приїдуть. Ті, хто просто приїжджає для тої спільності, для тої єдності. Тому що за це молився Господь. Один хліб. І ми многі, одно тіло. І всі причащаємося від одного хліба. Давайте причастимося від одного хліба, як сім'я, як в одному тілі, як в одному Господі, як тим, кому належить благословіння. Ти не маєш права жити для себе, браті і сестри. Ти не маєш права. Одного разу, я скажу, і ми будемо молитися, одного разу я молився. Я сказав, Боже, я залишаю служіння. Одне із служінь, в мене їх було багато. Господи, мені важко. Я залишаю. Знаєте, в принципі, Бог мені сказав так. Це все одно, що одна посудина сказала, що все, злізай з плити сама, злажу, надоїло там стояти. Бог мені сказав, знаєте що? Ти не свій. Ти куплений дорогою ціною. Ти мій. Ти не свій. Ти не можеш так. Все. А люди? А як же спільність з ними? А як же єдність, за яку я молився? А як же плакати з плачущими? А як же просто піти на домашню церкву і побути біля людей? Деякі люди мені говорять, а як же, а я не знаю, що мені говорить на похоронах. Нічого не говори, будь поруч. Просто поруч. Я одного разу молився, мені так було важко. І ви знаєте що? Я відчув Бога поруч. Він прийшов, нічого мені не говорив, але відчув я його поруч. І знаєте, що я відчув? Я відчув перемогу. Я відчув просто божественний мир. Він нічого не казав, тому що мені було важко. І, можливо, і втішати дуже важко. Але він був просто поруч. Просто поруч. Коли ми проливаємо хліб, коли ми приймаємо чашу благословення, ми говоримо, Господи, ти поруч. І я поруч. Коли ми приймаємо, ми говоримо, брати і сестри, моя церква, ми поруч, ми разом. Коли ти приймаєш, ти говориш, благословіння поруч. Вони входять в твоє і моє життя. Давайте ми піднімемося. Хочу зробити висновок. Простий, дуже простий. Їж і живи. Їж і живи. Приймай Христа. Він прийшов, знаєте, з собою накрив стіл. Собою. Можливо, хтось подумає, як так? Але з собою. Він сказав, перестаньте їсти те, що вам запропонував світ. Перестаньте їсти гріхи і прокляття беззаконня. Їжте мене. Приймайте мене. І тоді благословіння прийде. Життя прийде. І живіть. Їжте і живіть. Живіть один біля одного. Живіть любов'ю. Наповняйтеся, діліться. Ми маємо цю спільність з Богом, один з одним і з благословінням, яке Бог приніс нам. Найбільше благословіння – це знати, що Бог чекає тебе. Найбільше благословіння – знати, що Бог чекає тебе. І найбільший страх, я думаю, найбільша паніка – знати, що Бог тебе забув. Навіть не хочеться думати про це. А ми знаємо, що він нас не забув, бо прийшов, розламав себе, роздав себе і з'єднав нас, і привів нас до Отця, і дав нам своє благословення. Ми візьмемо хліб і помолимося, і попросимо, щоб Бог благословив, і дав прийняти нам сьогодні цей хліб і ці чаші, як тіло і кров нашого Господа і Спасителя. Святий Бог, милосердний наш Спаситель. Ми сьогодні приходимо до Тебе. В цій молитві приносить їм цей хліб, ці чаші. І Ти сказав один хліб,
и мы многие одно тело. Ибо все причащаемся от одного хлеба. Мы все черпаем спасение в Тобі. И мы все идем до одного Батька. Аллилуйя. Благослови цей хліб. Дай нам прийняти його сьогодні по-особливому. Дай нам сьогодні, Господь, приєднатися до Тебе. Стати ближче. Бути в єдності, в спільності. Ми хочемо бути поруч біля Тебе. Ми хочемо, щоб Ти був поруч біля нас. Ми хочемо, щоб Ти був в нас, Боже. Ми благословляємо цей хліб. І просимо, освяти, очисти його і дай прийняти як тіло Твоє, так же чаші. Благословляємо і просимо, дай прийняти як кров Твою. Це чаша благословення, якою ми благословляємося. Благословляємося на спасіння. Благословляємося на життя і життя вічне. Благословляємося на служіння один одному. Благословляємося на служіння Богу Великому. Алілуя! Дякуємо Тобі. І приймаємо. І приймаємо. І будемо жити. Амінь. Слава Господу нашому. Група прославлення, ми можемо ще раз пісню заспівати у Христа. Будь ласка, служителя, приймайте хліб. Написано, взяв, проламав і роздав. Господь роздав себе. Він роздав. Якби цей хліб ми сьогодні не ламали, ми б його не роздали. Якби Отець Небесний не дозволив Христу бути ломаним, люди не узнали б спасіння. Але Він був ломаний, щоб ти і я були цілими, були благословенними, були предназначені благословінню. Тому хай сьогодні наша велика сім'я, вона стає в спільності з Богом, в спільності один з одним. Я хотів би, щоб сьогодні ти відчув на собі все. Знаєте, не просто, що от, ну, от я прийняв і все. Ти відчув на собі якесь брем'я, але брем'я хороше, брем'я таке приємне. Як Христос сказав, візьміть іго моє на себе. Брем'я, знаєте, таке робить добро. Брем'я, значить, все, ти не один в церкві. Все, біля тебе, брати і сестри, які нуждаються. Біля тебе ті, кому ти можеш, кому, з ким ти можеш розділити утішення. Як сказав апостол Павло Філімон, тобою, брат, утішені серця наші. Я хочу, щоб мені так сказали. Тобою, брат, утішені серця наші. Я міг цей хліб, який зійшов з небес, роздати іншим людям. Тому сьогодні хай Бог благословить нас. Ми зараз ще будемо поклонятися у Христа. І просто подивись на Бога іншими очима. Подивись, що ти поруч біля Нього. Можливо, Бог для тебе був десь далеко. Недосяжне Його благословіння, недосяжна Його милість. Ти якось на відстані. Сьогодні принеси, принеси цей хліб, який зійшов з небес. Він же і з'єднає тебе з небесами. Він же і з'єднає тебе з Отцем. Він же і благословить твоє життя. Їж і живи. Приймай Господа. Приймай щодня. Приймай нужди один одного щодня. Приймай церкву щодня. Ти в тілі. Ти рядом, ти поруч. Ти в спільності. Можемо розходитися. Будуть в різних місцях стояти наші браття. Ви зможете прийти. Візьміть, порозмишляйте. Якщо є можливість, просто розділіть хоча б з кимось одним. Хоча б з кимось одним. Розділіть цей кусочок хліба. Розділіть Христа. Майте цю спільність. Майте цю спільність. Тому що ти не один. Алілюя. Спасибо тобі, Господь. З'єднає нас, Боже. З'єднає нас сьогодні. Через чашу благословіння. Через тіло Твоє з'єднає нас. Через кров Твою. Всіх нас. Тече Твоя кров. А це означає, що ми сім'я. Всі ми приходимо за один стіл. І приймаємо хліб. Це означає, що ми сім'я.
Це означає, що ми в спільності, в єдності. Боже, ми дякуємо тобі за ті молитви, якими ти молився, за єдність. Бо ти сказав, коли ми будемо єдині, коли між нами буде любов, всі узнають, що ми твої учні. О, наповни нас собою. Дай нам сьогодні приймати і жити, жити, жити. Дай нам наблизитись до тебе, наблизитись до церкви твоєї, до тіла твого. З'єднай нас. О, халилюя. Нам победа дана, новая жизнь началась. По-новому. По-новому. Начни свої відношення з Богом по-новому. Начни свої відношення з церквою по-новому. Віднесись до благословіння Господнього по-новому. Шукай благословіння. Живи благословіння. Спасіння людей у Христа. Конец болі твоєю Христа. Алілуя. Нам победа дана. Новая жизнь начала. У Христа. Спасіння людей у Христа. Конец болі твоєю. Спасибо тобі, Господь, що я не один, що в мене є така велика сім'я, що ми можемо просто бути поруч, що ми можемо просто посміхатися, ділитися, радіти. Ти молився за єдність, ти молився за свій народ. Алілуя. Ти всіх нас приведеш в своє царство, в Новий Єрусалим, де ми всі разом будемо вечеряти з тобою. Алілуя. Алілуя. Ми приймаємо заповідь Господа. Ми примиряємося з тобою. Ми приєднуємося до тебе. Ми наповнюємо з тобою. Ми відновлюємо наше відношення з тобою. Ми підтверджуємо свою належність тобі. І ми проголошуємо, що нам належить Христос. Нам, дальнім і близьким. І всім, кого прикличе Господь. Алілуя. Спасибо тобі, Боже. Спасибо тобі, Господь. Якщо ви взяли заповідь, ви можете проходити. На кресті Бог, щоб спасіння дати. Можете розділити з кимось. Якщо у вас маленький шматочок, можете розділити з кимось. Чашу благословення, которую благословляем, не если приобщение. Ми приобщаємося, ми приєднуємося. Ми стаємо схожими на Господа. Алілуя. Спасибо тобі, Господь. Спасибо тобі. Ви знаєте, так приємно дивитися, що ми стоїмо за благословінням в черзі. Що ми не стоїмо десь там, за гріхом, за пустою суєтою. А я стою в черзі, щоб мені приєднатися. Я стою в черзі, щоб мені стати спільником. Я спільник Бога. Я спільник моїх братів і сестер. Я спільник служіння церкви. Я спільник волі Божої.
Я спільник благословіння. І я спільник Царства Божого. Алілуя. Слава Йому. Вільніше ось тут, я бачу, зліва від мене вільніше, тому ми можемо проходити туди. Алілуя. Коли з'їжджаються діти до батьків, в хаті стає тісно. Тому нам тісно. А знаєш, чому нам тісно? А тому, що ти не один. Як приємно відчувати поруч себе братів і сестер. Як приємно, що всіх нас подружив і з'єднав Ісус Христос. А Біблія говорить, ми були відчужені від общества, відчужені, відділені, а нині ми в спільності. Братя, сестри, приходьте там вільніше, приходьте, приходьте, будь ласка, є ще. Хто ще не прийняв? Приходьте, будь ласка. Якщо ви бачите, що мало хліба, приламлюйте його. Чи на малесенькі кусочки. На зернятко. Яке впавши принесе плод. Ламаємо хліб на маленькі частинки. І ці маленькі частинки составляють одне велике тіло Ісуса Христа, церкву. Алілуя. Браття, сестри, нам дана побіда, перемога. Не нашими зусиллями. І Біблія говорить, іниє колісницями, іниє конями. А ми іменем Господа хвалимося. Алілуя. Нам дана перемога. У мене є перемога. Мій Господь. Внутрі мене хліб, який зійшов з небес, який дав мені сили спасіння, який підкріпляє мене в немощах моїх, він дає мені перемогу. Алілуя! Нам побіда дана, нова жизнь почала. Давайте ще раз поклонимося нашому Господу. З великою радістю скажемо у Христа. Не приймай, не прийняв, приймайте, приймайте причастя. Алілуя! Возвисив свій голос. Нова жизнь почалась у Христі.
сьогодні будуть розрушені. Всі речі, які розрушають наше життя. І хай буде проголошене благословіння і мир Бога. В чому ж заключається тайна? Тайна причастя. Це нашої спільності з Богом. Цього ніхто не бачить. Цього не розуміє світ. Нашої любові до тіла Христового, до церкви. Як ти можеш його любити? Як ти можеш його приймати? А це тайна. Це незрозуміло. Для когось це тайна. Але для мене це не тайна. Але мої відношення з Богом, мої відношення з тілом Його, для когось це тайна, це недосяжно, як так можна? І тому твої відношення з Богом – це завжди тайна. Це те, що ніхто не знає. Це те, що знає тільки Господь і ти. Скільки раз Він милував нас, скільки раз ми приходили до Нього, і казалось би, Боже, я недостойний. Або говорить, ти цього не розумієш, це тайна моєї любові. Це мої відношення до тебе. Алілуя. Воздай своєму батьку, своєму Господу, своєму Спасителю славу, честь і хвалу. Алілуя. Приєднайся. До хвали в небесах приєднайся. Браття, сестри, нам потрібно готуватися до спільності з ангелами. Амінь. Тому що нам треба прийти і зразу бути готовими з ними проводити репетицію. Для слави Божої. Амінь. Тому ми вже тут готуємося. Ми вже готові, в принципі. І готуємося, і учимося. І коли ми прийдемо в небеса, знаєте, нас не будуть прослуховувати. Нас не буде говорити, є тайна, є тебе таланти чи немає. Тому що ми вже готові. Ми вже тут, разом з Господом. І Він нас веде. Алілуя. Алілуя. Так хочеться ще прославити Бога. Амінь. Давайте прославимо нашого Ісуса. Ісус, ти достойний слави. Алілуя. Ти прекрасний наш Господь. Я прошу вас присісти на декілька хвилин. У нас ще є оголошення. І ми будемо дякувати Господу за цей час. Ще раз нагадаю, брат, сестри, всі ми в плоті, ми люди. І просто нагадаю, можливо, хтось приєднався, хтось не знає. Нагадаю, що біля малого залу працюють наші туалети, також справа від мене. На вулиці біля ХОС є білі туалети, щоб ми знали. Тому, будь ласка, хай Бог благословить, щоб нам було уютно, комфортно.
і добре. Також я не знаю, чи знає Галя, скільки взагалі було людей накормлено в обід. У нас є інформація. Я думаю, що я знаю. Давай, кажи. На обіді було накормлено 3000 порцій, 3000 людей. Було роздано 3000 порцій. Давайте віддамо за це славу нашому Господу. І ще раз подяку нашим поварам, нашим помічникам, всіх, хто організовував цей обід. Ну, і ще буде ще щось, так? Також у нас ще буде вечеря. Ми поснідали, ми пообідали, так сказати, духовно, а ще в нас буде вечеря. Вечеря для нашої плоті. Наша плоть, мабуть, трохи вже, ну, треба підкріпитися, да? Вона вже трошки охлякла. Якщо ні, то просто віддасте комусь. Ближній у своєму, ви не дні. Ну, я гадаю, у нас є ще таке одне прохання, щоб один чоловік, одна людина брала одну порцію. Будь ласка. Бо буде фіксована порція на вечері, буде зовсім інша трошки вечеря. Вона буде, будемо такими порціями, наскільки я знаю, там буде якась гаряча сосиска, там якась булочка і так далі. Тому буде фіксована порція. Тому, будь ласка, Галя вже всіх попередила. Не набирайте, а батьку моєму ще й додому. Давайте ми просто повечерюємо культурно одну порцію. Сім'я Амінь? Велика. Тому ми беремо одну порцію. Якщо не хочемо, ми будемо благословляти інших людей. І нагадаю, браті і сестри, в нас наш концерт. Скільки починається? 18:30. Тому в нас буде перерва. Зараз ми піднімемося, подякуємо Господу і заспіваємо разом з вами цю пісню. Але давайте ми просто скажемо Богу спасіба за цей час. І попросимо Його благословення на вечерю і на святковий концерт, на який ми запрошували наших рідних, знайомих, близьких. Тому хай Бог благословить нас і благословить весь час, який є перед нами. Хай Він буде благословений, хай ім'я Господнє буде благословене. Отець, ми ще раз щиро вдячні Тобі за Твою милість і Твою благодать. Ми дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти сьогодні говорив словом своїм через пасторів. Спасибо Тобі, Бог. Ти так кормив нас, Господі. Ти гощав нас, Ти пригощав нас, Ти накривав цей стіл. І ми мали сьогодні хліб духовний. Ми мали сьогодні підкріплення для нас. Спасибо Тобі, Отець. Ми дякуємо за кожне слово, за кожне відкриття, за Твою втіху і саме більше за Тебе, саме більше за Сина Твого, за церкву Твою. Ми дякуємо Тобі і благословляємо вечерю, яка буде перед нами. Благословляємо, Господь, цей час відпочинку і підготовки до святкового благословеного концерту, де ще раз і ще раз ми будемо прославляти і возвеличувати Твоє святе і величне ім'я. Будь прославлений і возвеличений на віки і віки. Амінь. Бог щедриє. Бог щедриє, їжу дає, що ви наче не обідали. Бог щедриє, їжу дає, дає. Побажай своєму сусіду смачного. І також так само в парку стоять ці столики, де ми можемо прийти і взяти для себе вечерю, одну порцію. Хай Бог благословить нас. Амінь.